Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кір'янова. Сьогодні будемо говорити про легалізацію трудових відносин на Дніпропетровщині та добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTV Media «Відкритий». Сьогодні в гостях нашої студії заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Олена Щирба. Вітаю вас. Добрий день. Хотілося б розпочати нашу розмову з досить актуальної теми – це страховий стаж. І це питання має велике значення і часто виникає у працюючих осіб. Чи могли б ви пояснити, що це таке страховий стаж і що підпадає під це визначення? Хочу нагадати про те, що з 1 січня 2004 року законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування було введено термін «страховий стаж». До цього періоду це був трудовий стаж, який обліковувався по трудовій книжці, тобто запис є в трудовій книжці, і людині зараховувалася до трудового стажу. З 1 січня 2004 року введено термін «страховий стаж». Що це означає? Що страховий стаж людина має тільки тоді, коли вона офіційно працевлаштована, за неї сплачуються внески і тоді зараховується страховий стаж. Внесок за місяць повинен бути сплачений в розмірі не менше мінімального. На сьогоднішній день у нас 1 квітня заробітна плата мінімальна складає 8 тисяч і страховий внесок мінімальний 1760 гривень. Є гранична величина, тобто з якою утримується єдиний соціальний внесок, це 120 тисяч, і єдиний соціальний внесок з цієї заробітної плати складається 26 тисяч 400 гривень. Тобто в цих границях, повинні сплачувати внесок. Від цього залежить і надалі пенсія людини, тобто обліковується страховий стаж. Страховий стаж на сьогодні, тобто я вам казала про трудовий стаж, який був до 1 січня 2004 року, і страховий. Трудовий стаж прирівняний до страхового стажу, тобто ті періоди будуть зараховуватися за даними трудової книжці, а той, що страховий стаж, на сьогоднішній день в пенсійному фонді ведеться реєстр застрахованих осіб, в якому повністю відображається вся історія, трудова діяльність людини, і видно, за які періоди, яка заробітна плата сплачувалася і сплачувалися страхові внески або ні. Вся інформація зібрана? Вся інформація є в цьому реєстрі, це дуже зручно, і тому людина повинна спілкуватись. Зрозуміло, пані Олено, що страховий стаж можна заробити лише працюючим офіційно, ви на цьому наголосили, і це єдина перевага офіційного працевлаштування? Ні, не єдина. Якщо людина офіційно працевлаштована, то за неї сплачуються внески. Якщо сплачуються внески, то людина має, вона як застрахована особа, тобто це виплата лікарняних, це виплата в разі нещасного випадку, допомоги або пенсії, не дай Бог з людиною щось на виробництві може трапитись, є соціальні гарантії. Так що людина може отримати допомогу в зв'язку з безробіттям, або в зв'язку з народженням дитини. Заробітна плата офіційно працевлаштованих працівників не може бути менше мінімальною. Це теж захист, тому що це порушення законодавства, та інші види соціальних допомог. До речі, найманий працівник може якось контролювати свого роботодавця? І якщо так, то яким? По-перше, якщо людина працевлаштована, вона має право свого роботодавця поінтересуватися, яка заробітна плата офіційно сплачується, офіційно чи неофіційно сплачуються внески або не сплачуються внески. Крім того, в пенсійному фонді за допомогою реєстру застрахованих осіб, я вже казала, є така інформація. І людина може отримати додаток ОК5 називається, в якому є розмір заробітної плати і сплачені страхові внески, які в подальшому будуть використовуватися для призначення пенсій та інших соціальних допомог, якщо в разі людині це необхідно буде. Тому для того, щоб отримати цю довідку, людина може звернутися до любого сервісного центру з документами, які пред'являють зазначають особу людини і з ідентифікаційним кодом. Але може отримати КЕП називається, це кваліфікаційний електронний ключ, підпис, за допомогою якого вона відкриває індивідуальний кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду, реєструється і за допомогою цього ключа вона може отримати цю довідку в електронному вигляді або в застосунку Дія. Так, і в телефоні, через комп'ютер це можна зробити. Це можна все зробити, і людина буде мати інформацію. Пані Олено, відомо, що тривалість страхового стажу, що дозволяє вихід на пенсію за віком, з кожним роком зростає. От яким повинен бути страховий стаж у цьому році для виходу на пенсію? В 2024 році і жінкам, і чоловікам для виходу на пенсію в 60 років треба мати стажу не менше, ніж 31 рік. За наявності. В 63 роки можуть вийти на пенсію ті особи, які мають стаж 21 рік, а від 15 до 21 року такі особи мають право вийти на пенсію в 65 років. Тому є таблиця, згідно якої по возрасту люди, який вони мають стаж, вони мають право вийти на пенсію. А де ця таблиця розміщена? Вона передбачена законодавством, є в Пенсійному фонді, тобто вона в доступі. І чоловікам, і жінкам однаковий, так? Однаковий страховий стаж. З важливістю офіційного працевлаштування зрозуміло, чи можуть громадяни, яким не вистачає страхового стажу для призначення пенсії, його докупити? Докупити страховий стаж можуть за допомогою договору про добровільне страхування. Такий договір, є форма договору, яка оформлюється в Державній податковій службі, і людина має право при заключенні такого договору сплачувати добровільні страхові внески. Це може бути одноразово за минулі періоди. І, опять же, вернуся до того, що страховий внесок повинен бути не менше, ніж мінімальний. Тобто, це сума на сьогоднішній день – це 1760 гривень. 1760 гривень. Договір складається на термін не менше, ніж 1 рік. Тому це може бути або рік, або 2, або 3. А потім продовжити його, так? Може потім продовжити, якщо є така нагода. Хто має право заключити такий договір добровільного страхування? Договір добровільного страхування мають заключити особи, які не знаходяться в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Тобто це ті особи, які не працевлаштовані, не працюють офіційно і досягли 16-річного віку, тобто ті, хто старше. Не має права заключати такий договір, пенсіонери не мають права. Тобто особа, яка не працює і не має офіційних взаємовідносин з якими роботодавцями, має право заключити такий договір і тим самим сплачувати за себе страхові внески і подбати про своє майбутнє. Пані Олено, які ж основні відмінності в перелічених договорах? Я ще трошки не доказала, є ще один договір приєднання до пенсійного фонду на добровільну сплату. Цей договір можуть заключити люди, які працевлаштовані, фізичні особи-підприємці, тобто які мають взаємовідносини або з юридичною, або з фізичною особою, які досягли 16-річного віку і не мають права пенсіонери. Тобто добровільна сплата – це людина, коли працює, але вона, ну, може, отримує невелику заробітну плату, може мінімальну, може трішки більше, але вона має можливість доплатити. Чим більше розмір сплати страхового внеску, тим більше в майбутньому вона зможе отримати розмір пенсії, ну, розрахований розмір пенсії. Тому такі категорії можуть самі долучитися добровільно і ще додатково сплачувати страхові внески. Також можуть сплачувати за третю особу, тобто, ну, чоловік і жінка. Да? От у жінки заробітна плата більше, у чоловіка менше, ну, або навпаки. Тому вигідніше, і вони мають таку можливість допомогти друг другу в плані того, що вони заключають такий договір і сплачують за третю особу. Додатково ще добровільні внески. Ну, відмінності вже й можна перелічити, ну, тому що по першому договору цей договір складається з податковою службою. Другий договір, я не сказала, зараз скажу, що він складається в електронному вигляді з пенсійним фондом, тобто необхідно, не треба приходити до пенсійного фонду і заключати договір, а можна через веб-портал, через кабінет, є позиція, де можна зайти і оформити добровільну сплату. Це вже відрізняється. По першому договору це люди, які не в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. По добровільній сплаті це люди, які працюють, тобто мають офіційні взаємовідносини з роботодавцем і мають право доплачувати. Мають за себе і за третю особу. По першому договору сума платиться, може одноразово платитися і визначається, ну, гранична, мінімальна і максимальна, ну, величина. По другому договору людина сама определяє, яку суму вона буде доплачувати, тому що це людина працює, за неї внески сплачуються, і якби цей договор передбачає доплату. Тобто вона може бути і менше мінімального, і, ну, до граничної величини. Тобто, тому що максимальна гранична величина, вона існує для того, що від того ж в подальшому буде залежати розмір пенсії. Тобто є рамки, в які необхідно витримувати. Пані Олено, на Дніпропетровщині користується популярністю така послуга? Договори заключають, купують страховий стаж? Купують. Ну, будемо казати так, що ці функції з'явилися, зміни в законодавстві відбулися 4 листопада 2022 року. І, ну, якби на сьогоднішній день ще небагато людей, будемо казати, але знають і доплачують і за родичі, і за себе. Яким видом договору найбільше користуються? Ну, на сьогоднішній день добровільного страхування. Він існує вже давно, і більш люди, мабуть, ну, не знаю, ну, на сьогоднішній день так, нічого не можу сказати іншого. До речі, от ви говорили про можливість сплати так чоловік-жінка, коли там в кого більше зарплатня. От якщо дитина студент, а роки навчання не входять до страхування стажу, чи можливо купити страховий стаж за дитину-студента? Можливо. На сьогоднішній день докупити стаж, ну, для дитини можливо, і батьків, бо період навчання 5 років, цей період не зараховується, на жаль, на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, до страхового стажу. Тому батьки мають можливість за допомогою договіра добровільної сплати приєднання заплатити за дитину, оплачувати цей період навчання, і, ну, дитина буде мати страховий стаж. Дякую. І таке запитання, от що стосується добровільних внесків у солідарну систему на виплату пенсії нинішнім пенсіонерам, як це можна зробити? Благодійних ви маєте на увазі? Так. Благодійні внески, тобто на сьогоднішній день, якщо пенсіонер отримує пенсію, то його родичі або знайомі, або інша люба фізична особа, або юридична особа може зробити благодійний внесок на рахунок для конкретної особи. сплатити суму, відповідно, яку вона вважає, для того, щоб людина більше отримувала пенсію. Ці кошти, вони перераховуються на рахунок пенсійного фонду і знаходяться на рахунку пенсійного фонду. Є така особливість, що 70% буде йти конкретно пенсіонеру, 30% будуть залишатися на рахунку пенсійного фонду і будуть спрямовуватися на виплату пенсії всім іншим пенсіонерам. Тобто це такий благодійний внесок, який може зробити люба людина або юридична особа в пользу пенсіонера. Таке роблять на Дніпропетровщині? Мало випадків таких ще. Мало, але все одно існують, люди знають, що таке можна. Дякую. В нашій студії також присутні журналісти. Можливо, у вас будуть запитання по темі? Ні? Немає? Добре, дякую. Ну, можу ще до... Можу додатково ще сказати, докупити стаж, бо ми казали про добровільне страхування, докупити стаж можна ще за допомогою того ж договіра добровільного страхування, але якщо людина вже перед виходом на пенсію, розрахувавши стаж, бачить, що їй не вистачає там року, або два, або півроку, або 3 місяці, то тоді вони можуть одноразово сплатити суму, яка розраховується, опять-таки ж, з розрахунку мінімального страхового внеску до максимального, помноженого на коефіцієнт 2. Тобто, якщо мінімальний страховий внесок 760 гривень, то на 2 помножаємо, це в місяць людина повинна сплатити 3050-20 гривень. Угу. І в розрахунку за кожний місяць, за рік, за півроку разово можуть докупити собі стаж. Дякую, зрозуміло. Нагадую, ми сьогодні говорили про легалізацію трудових відносин на Дніпропетровщині та добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. В гостях нашої студії була заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Олена Щирба. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кір'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTV Media/відкритий та читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.